ПТУ в мережу, місту потрібні кваліфіковані робітники. З такими та подібними лозунгами вийшли колективи 10 професійно-технічних навчальних закладів Житомира на мітинг під стіни мерії. Вимога одна – включити нас в мережу міста. Всі міста України включили, крім міста Житомира на сьогоднішній день. Ми вже півтора місяця знаходимося без зарплати, діти без стипендій. На жаль, навчені 25 числом, коли була минула сесія, нас 37 депутатів були присутні в залі і 37 депутатів проголосували проти. Освітяни говорять, що за останні роки система підготовки молодих кадрів має несприятливе для ринку праці співвідношення. Один випускник ПТУ на 10 випускників вищих навчальних закладів. Як кажуть, на одного робітника – 10 керівників. Без належного фінансування місто залишиться без фахівців з робітничих спеціальностей. Місцева влада не вирішує питання, саботує, не приймає, мережу не включає, у нас рахунків навіть немає зараз. Енергопостачальники з 10 числа відключають електроенергію. Всім 10 числа о 10:00. Міг би за цю електричну енергію зараз розрахуватися. Я не можу ні положити туди, ні вкласти, ні зняти, ні одної гривні. Знеструмленими будуть не лише навчальні корпуси, а й гуртожитки. Викладачі ПТУ стурбовані тим, що велика частина приїжджих студентів не з'явилися на навчання через відсутність стипендії, що для багатьох є єдиним джерелом грошей. Закон про бюджет був відомий ще в минулому році, було закладено 75 мільйонів гривень. Це гроші міські. І вони могли бути витрачені, якщо б не було рішення Верховної Ради, вони були витрачені, могли бути витрачені на дороги, на освітлення, на покращення освіти в школах, в садочках. Верховна Рада вже двічі підтвердила своє рішення, ще раз підкреслюю, підкріпила це певними коштами, і це вже буде видатки міського бюджету. Представник виконкому говорить, що іншого виходу, як виконувати закон України, міська влада не має, попри те, що останнє слово залишається за депутатами.